Буковинського, південного Буковинського села, їздив, приїхав до Львова поступати в університет. Він вийшов на вокзалі, каже, що пам'ятає, що звучномовці скрізь грала ця пісня. Це був 1965 рік. І це, як зараз кажуть, був хіт літа 65-го року. Цю пісню співала вся Україна від Одеси до Києва, від Харкова до Львова. Знову зозулі чути голос в лісі, ластівки відпочинку в лісі. А вечір жене ота уплає, тьохну в пісню соловей заграє. Всюди буйно квітне чершина, мов до шлюбу вбралася. Чарався дочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Ось і вечір віці біля броду, ще воша п'ють холодну воду, а вітчар жене ота уплає. Соловей загає, всюди буйно квітне. Проте наш терпіть.
мила, мила, ти покусуй одна. Уща любив і реки лива, це біда лазіла, сера петеже мила, не мож вистя жити. Ей, жмила, ей, жмила, не мож вистя жити. Подобачком я вір зеленіє, посмотр мила, я котрі тебе. Може, ми виє оскореняли, мила моя, що то буде знати. Мила моя, що то буде знати. Мила моя, мила моя, що то буде знати. Дякую вам, Любов Десик. Дякую.